Тут, в цьому місці, я чувствую себе захищеною, в безпеці, тому страху у мене тут нема. Тобто, коли я виходжу в місто, там, в супермаркет, або там я їздила оформлювати документи і був обстріл, тоді було страшно, бо ти, окрім того, як лягти на землю, ти нічого не можеш зробити. А коли ти тут, страху нема ніякого. Коли звучить сирена, треба прятатися в табор, у підвал, у погреб та бомбосховище. Вранці він, коли це все почалося, і я його вдягала, він так спокійно прокинувся, хоча це було 5 ранку. Так спокійно прокинувся, тобто його вділа, він ніколи не був у метрополітені. І він це так все спокійно переніс, що навіть я не така спокійна була, як він. Він, мабуть, почував, що мені і так погано, він не хотів робити ще гірше. Тобто він був як янголятко. Вообще мы самые первые приехали, тут никого не было вообще. От слова совсем. Ми тут з першого дня. З першого дня, коли все почалося, з 24 лютого. Ми мешкали на 14-му поверсі, і рано вранці, аеропорт недалеко, було все чути і видно нам з вікна. Вібрірували і пол, і меблі, і скло. І чоловік сказав, ні, це, каже, вже почалося. 24-го аэропорт, в него стреляли. Все проснулись, там что-то делали, а я спал. Меня разбудили, и мы побежали в метро. Собрали вещи и побежали. Я зрозумів, що в метрополітені на даний час буде дуже багато людей, а у мене син, донька, онук, тому буде дуже важко. І знайшли це бомбосховище, і на даний час тут знаходимося. Спочатку було багато, і дітей було багато, і людей було багато, що тут лежали, сиділи і сидя спали, і лежали так друг біля друга. Наша прогулка. Ось вхід бомбосховища. Тут у нас знаходиться санузел. Тут знаходяться кімнати, де перебували деякі сім'ї. Тут жили і по 3, і по 4 особи в одній кімнаті, бо дуже було багато людей, але, на жаль, було мало місця. Ось кімната, де я і моя родина знаходилася. Тут було 11 осіб, спало в цій маленькій кімнаті. Зараз дитина відпочиває, ми не будемо тут заходити. Зараз тут мало людей залишилося, і ми сподіваємося, що їх зовсім не будемо скоро тут знаходитися. Ну, було дуже важко, але не настільки, як було в метрополітені. Коли почалися обстріли, у мам починалися істерики, вони хвилювалися більш за дітей, що з ними робити, чим їх годувати. Бо магазини не працювали, нічого не працювало. Було занесені ломи, лопати, багри, щоб якщо навіть і щось завалиться, ми змогли хоч кудись розтягнути цеглу і якось потрапити на вулицю. А як це розповісти дитині? Чи жінки, яка переживає не за себе, а за те, що в неї малеча. Страшновато в тому плані, що холодно,
маленька дитина, підігріти їжу ніяк. Тому все время була на готові термоси з гарячою водою, щоб зробити суміш дитині. Чи не можеш запланувати, що робити, куди йти. Деяких трусило, деяких приходилося нам обіймати, казати, все буде добре, не хвилюйтеся. Ще деякий час, день чи два не могли навіть відійти, навіть на вулицю не виходили, бо боялися, що зараз почнеться знову обстріл. Когда-то, помню, выходил, оно как... Потом встаю, оно как бахнет, и там стекло полетелось. Вот этого я испугался. Тогда я в то время выходил на улицу. А так я не выходил. На лестницу выходил, немножко подышал и зашел. Даже можно среагировать, я уже так привык как. Уже понимаю, где отлеты, где прилеты. Не сильно, но понимаю. Спочатку включилась тривога, десь далеко, на районі було чути, а потім були вибухи, хлопки, і він сидів на каруселі, він впав і закрив голову. Так що не дуже він хоче гуляти. Як син переживав, дуже хвилюється, але він цього не показує. Але він дуже хвилюється, і також я йому намагаюся доказати, що він чоловік. Треба дуже бути обережним, треба бути завжди на поготові. З страхіттям треба боротися, бо якщо з ними не боротися, нічого не буде. Всі ми люди, всі ми боїмося. Аккуратненько. Раз. Опа, два. Дай две ручки маме. Так. На. Опа. Молодець. Я думала, що це все ненадовго, як казав Арестович, 2-3 тижні, ми поїдемо додому. Правда, я так думала, що зараз, от уже 8 березня ми будемо святкувати вдома. Ось уже Пасха, і ми будемо вдома. Так це не склалося. Потім я просто перестала вже думати, що це колись закінчиться, і стало легше жити. Місяця, напевно, за 3 ти вже звик, тобі вже не так страшно, ті обстріли, ти вже не читаєш новини, ти вже так, руки трошки так опустилися, ти вже думаєш, буде, що буде, це живем, так і живем. Дитина звикла до людей, які тут живуть. Тобто ми тут вже всі ті, хто тут залишились з самого першого дня, він тут вже як свій, він всіх любить, з усіма спілкується. Тобто ми виходимо гуляти, нас тут вже всі знають, всі підприємства, які тут знаходяться, водії зупиняються, з ним вітаються, він катається на машинах. Йому все подобається. Поїхали, да, Машин? Тільки сидів, а вже бігає. Що да. Дитина бомбосховища. Це можна сказати про мого внука. Він більшу частину свого життя провів тут. Тобто йому рік і місяць. А ми приїхали сюди, йому ще не було 7 місяців. Тобто 7 місяців він більше 7 місяців тут. Так, а де? Бачите, нам зробили таку штуку, котел. Туди напихаєш дрова, підпалюєш, і він може нагріти воду. Тобто у дитини буде суміш. Дуже добре. Іван пережив це добре, бо він ріс. Він поки ріс, але так, коли над нами пролетів літак і зробили вибухи, це було видно, що він перепугався, перелякався дитина. Как собачка говорит, Вань? А кися как говорит?
показуємо мої іграшки, там машинка, там книжечка, він дуже любить книжки, я йому читаю казки, він дуже любить слухати, роздивлятися картинки. Ми ходимо до цеху, там є кошенята, він їх обожнює. Тобто він розуміє, що тих тварин, яких він тут бачить, там собачку, кицьку, він каже мяу, ав, розуміє, тобто, що їх треба гладити, що з ними можна погратися. Вы привыкли. Это лучше, чем было в первые дни. Я развлекаюсь как могу. Иногда поиграю в ноутбук там, иногда в телефоне, иногда выхожу на улицу или с племянником поиграю. Играю, смешу его. Он даже, когда я в первый раз тут спал, не в той комнате, он сам сюда прибежал, даже не зная, что я тут. Любит сильно со мной поиграться. Если меня не видит целый день, он скучает сильно. У меня тут много развлечений. Дай мамі руку. Я відчуваю образу, так мені боляче трошки, що він зростає саме в цьому місці. Тут безпечно, але я хочу, щоб він зростав на дитячих майданчиках, бо ми виходимо на майданчик, дітей немає. Тобто, і він, коли бачить дитину, ми проходимо по вулиці, і він прям тягнеться, він хоче гратися з дітками, але він не може, бо нема дітей. Тобто так проходять повз, але так, щоб він погрався саме з дітками свого віку. Тобто мені боляче, дуже боляче за мою дитину, що в неї немає певної соціалізації, в неї немає, нормального дитинства в неї немає. Я не скажу, що це нормальне дитинство. Тут же, бачите, час малич мало, і він мало з ким спілкується, і робиться як такий, сам по собі. У дітей немає дитинства, внук не бачить нічого, сидячи тут, син теж не бачить, ні друзів, ні спілкування, ні навчання нормального немає. Дуже хочеться, щоб він не дізнався у такому свідомому віці, що така війна, щоб він пам'ятав тільки з моїх розповідей, і коли дивився фотокартки, бо в мене багато фотографій з цього місця, відео. Тобто і день народження його тут проходило, ми нікуди не виїжджали. Ми підготувалися, поїхали, купили продуктів, кульки купили, поприїздили наші усі родичі, там трохи далі такий коридор, ми там поставили стол, сиділи, відмічали, дитина була дуже задоволена. Потім вийшли ми на вулицю, як на рік роблять це, стелять покривало, тут дима поклали гроші, ключі від автівки. Так. Він витягнув молоток, на заводі живе, що ж йому, окрім молотка тягнути. Так, і потім ми їли торт, я йому допомогла задути свічки на торті. Все пройшло добре, як вдома майже. Может сейчас в цеху включиться, придут много людей. В Харькове памятнику Пушкину облили краской. Какой? Надо с ней отстать. Как слыв на свист или что-то сразу включают и бегут. А сейчас уже начали включать, когда сирена. Перший раз це ми поїхали додому, і якраз ми їхали через центр міста. Я побачила будинок праці, де я працювала 3 роки, це моє місце роботи. Вони попали якраз в ту арку, де ми пили каву з моїми колежанками. Ось, і я плакала, я дуже плакала, бо це все таке рідне, все таке моє, а зараз воно розбите, і ці спогади, надії. Боляче
бачити вікна, які виходять, тобто вони були розбиті. Я розуміла, що там все, що там було, там все розбите, бо якраз та арка, де ми працювали, якраз в неї попала ракета. Все. Компанія, де я працювала, вона закрилася. І я розумію, що з декретної відпустки я вже туди не повернуся. Ці розбиті будівлі, магазини, де люди, які дуже похилого віку, ходили і не мали змоги купити ні хліба, ні ліків, нічого. А коли ще це було дуже холодно, і це дуже було якось моторошно. Це був один із найбільших районів не тільки в місті Харкові, а й в цілій Україні. Це був виключно житловий район. В ньому мешкало близько 500 000 людей до війни. Північну Салтівку Російська Федерація обстрілювала з усіх засобів, які були досяжні. Це була і авіація, це були і ракетні системи залпового вогню, гради, смерчі, урагани, великокаліберна артилерія 152-го, 203-го калібру. На Північній Салтівці завдяки такій забудові житловими масивами там дуже багато поруч розташованих шкіл, дитячих садочків, дитячих майданчиків, стадіонів. І зруйнована школа виглядає як пекло за часів земного життя. Відсутні дахи, розкидане дитяче взуття в гардеробі, спаплюжені підручники на підлозі, прострілені осколками прапори, державні прапори України. І сама атмосфера покинутого приміщення, яке ще донедавна було наповнене дитячим сміхом, вона справляє вкрай гнітюче враження. Я приехала на Северную Салтовку в 1989 году. Я заканчивала эту школу 1 год, 9 класс. Потом в эту школу пошла моя дочь полностью, от 1 до последнего класса. И в этом году планировали, что в эту школу пойдет мой внук. Меня зовут Виктория. Мы находимся в 165-й школе. Это Северная Салтовка, Северная 3. Школа, конечно, сейчас в ужасном состоянии. Благодаря нашим братьям. Война в наше время. Это, конечно, очень страшно. Ребенок утром встал в 5 утра, окна выходят на воинскую часть, кричал, плакал, испугался сильно. Я позвонила, мы на Северной, но в разных квартирах. Позвонила родителям, дочке, говорю, собирайтесь, я к вам подхожу под подъезд. Пришла, они спустились, а куда мы идем? Я говорю, идем в школу, я не знаю больше, куда вас везти. И мы пришли, с первого дня бомбоубежища тут нету. Мы сначала в подвале не сильно, мама, ноги больные, мы были на 1 этаже. Ну, с каждым днем школа все теряла свой вид. Сначала стекла, потом попадания. Одно утро выхожу, смотрю в окно, напротив нету стены у людей. Выходим в свой двор тоже, подвал, прилет, окон нету вообще уже. И с каждым днем оно так пришлось. Дети уехали, мы остались с родителями. Жутко.
Это очень жутко, если, чтобы мы бы не выжили тут, если бы мы тут остались, как у нас отчим говорил. Да давайте тут так хорошо, в раздевалке у актового зала, так безопасно. Но мы бы тут не... Да, очень много прилетов тут. Ми зараз знімаємо в Салтівці, в школі, де дітки любили творчість, розвивалися. Боже мій, скільки зламаних. Це якийсь жах. Боже, як тут все було гарно. Народні танці. Ви ловите себе на тому, що ви не бачите дітей. Салтівка знелюдніла від початку війни. Це не притаманно Салтівці, оскільки там завжди великі юрби дітей, які грають між собою, грають в супроводі батьків. И злость такая была на этих... Ух, как бы так, чтоб не на камеру. Злость сильная. Что ж вы, твари, сделали? Мы ж ни на кого не нападали. Совершенно. Разгромить ни за что разгромить район. Сколько людей пострадало, и наши дети в первую очередь. Чтоб они там все сдохли. Правители. І немає хороших або поганих руських. Є нація манкуртів, які не знають свого коріння і взагалі не знають своєї історії. Нація збудована на крові. Імперія кровожерлива нелюдів. Я ніколи не думав, що в мене буде стільки гніву всередині. Ми зараз їздимо і бачимо це все своїми очима. В Ягідному, в Харкові, в Миколаєві, в Гуляйполі. По всій Україні. Херсонщина. Я знаю, що ми їх знищимо. Бо у нас немає іншого вибору. Яку б мобілізацію вони там собі не впроваджували, ні один не вернеться додому живим. Я впевнений. І ми цього ніколи не пробачимо. Ні через 10 років, ні через 20, ні через 100. Ми не вибирали сусіда. Так вже сталося. Але це не сусід навіть, це якісь тварини. Просто тварі. Я йду по школі, я розумію, скільки тут вчилося діточок. Невже ці хлопці-артилеристи, які відправляли сюди снаряди і скидували їх з літаків, не знали, куди вони цілять? Вони все знали. Все знали.
Мама в мене категорично проти виїзду з міста. Ну, я також. Ну, не можу я уявити себе в іншому місці, а не в Харкові. Це мій дім, моя душа. Це, не знаю, не можу я уявити, щоб я поїхала кудись, не зрозуміла куди. Вони кажуть, що ми одна сім'я і ми повинні бути разом. І також вони кажуть, що це їхнє місце, де народилися. Тяжко усвідомлювати те, що я повинна тікати зі своєї землі. Чому я повинна? Ні, це моя земля, це моє місто. Тяжко через це переступити. Тобто, куди їхати? На Україні зараз, на жаль, нема безпечного місця, бо вони б'ють ракетами куди хочуть. За що? Навіщо вам це потрібно? Ну, ми вас не чіпали, ми до вас не приходили. Що ви до нас прийшли, буваєте наших дітей, чоловіків, синів. Ну, у мене, як кожен, так вважаю, українця, з'явилася, ну, якби зневага до росіян. Тобто я перестав їх навіть, ну, поважати чи ще взагалі, ну, за людей їх бачити. Жоден українець не пробачить такого. Бо те, що вони наробили, це жах. А нет, а чем мне их прощать? Да что мне их прощать? Мне не за что их прощать. Пускай живут в своей стране и почувствуют хоть долю того, что мы тут пережили. Ви сюди їдете за ладу? За Путіна? За що ви сюди їдете? Я знаю за що. Як сказав пан Залужний, у нас вистачить для вас землі. Вона буде без хрестів, без згадувань, без нічого. Мне кажется, Украина выиграет, потому что уже Россия сама проигрывает, уже она теряет силы по полной там программе. Мрія? Так, напевно, є. Вижити. І побачити бабусь і дідуся, які зараз знаходяться на деокупованій території. І я, напевно, не виїжджаю по тій причині, що я їх дуже хочу побачити, я їх не бачила 9 місяців. То, напевно, більше ти почав цінувати нематеріальне. Тобто не те, що там тобі щось треба купити, там телефон, щоб був, кросівки, там, не знаю, куртку, а рідних, близьких, можливість з ними поспілкуватися, можливість їх просто побачити або подзвонити по телефону, бо зв'язку там теж немає, там нема світла. Мрія. На даний момент, що все закінчилося перемогою нашою, щоб була тиша, спокій. Більш нічого не хочеться. Мечтаю, чтобы это все закончилось еще. Стать программистом. Думки з приводу перемоги? Це буде, напевно, яскравіше, ніж день народження. Це буде п'янка, це 100% в селі, коли поприїздять всі мої друзі військові, мене дуже багато з мого села. Вони зараз на різних напрямках, хто під Харковом, хто під Херсоном. І вони всі виживуть, я знаю, що вони повернуться. І ми будемо, неділю святкувати, це точно. Так. І будемо потім жити. Моя дитина буде жити у вільній країні. Я дуже на це, як сказати, сподіваюся, що дуже скоро звідсіля поїдемо. Я дуже сильно на це сподіваюся, дуже.